Доброго дня! Мене звати Олена, і сьогодні я вам покажу огляд ось такого от старенького журналу «Ідеї Сусани» за грудень 96-го року. А також ось таку вишивку, яку я вишила по схемі з цього журналу. Ось такі новорічні дітки. Пам'ятаю, коли я їх побачила, одразу ж захотіла вишити. Дуже вони мені сподобалися. Вишивка старенька, але до сих пір створює новорічний настрій в мене вдома на свята. Ось, у журналі була запропонована ця вишивка. Там був такий додаток до журналу, з якого можна було в подальшому зробити ось таку от іграшку. А всередині була схемка, за якою я вишивала. Ось такі малюки в мене вийшли. Наскільки я пам'ятаю, ключ був ДМЦ, але я вишивала самопідбором. Так, а тепер давайте погортаємо журнальчик. Я вже казала, що в цих журналах завжди дуже багато прикладної вишивки. Пам'ятаю, оці курочки мене теж зводили з розуму. Мріяла їх вишити, але якось не дійшли руки. Ось такі фіраночки. Семплер. Дуже гарне оформлення фотографій. Розглядати такі журнали – одне задоволення. Прихваточки. Рушнички. Такий семплер. Тут цікаві шви застосовані. Скатертина зі столовими приборами. Такі гарні подушки. Пам'ятаю, як мене вразила оця скатерть з бантиками. Теж мріяла її вишити. Ну, а ці ведмедики – це просто милота, як кажуть.
цікавий мішечок з вишивкою для щіток. Тільки не уявляю, як використовувати його. Взуттєві щітки у вишитому мішечку. По-моєму, це жахливо. Для дитячої кімнати сюжети. Вон які. І раночки вишиті. Подушечки. Так, тут ідуть схемки. Реклама наступного номеру. Теж, до речі, цікавий він в мене є. Ось такі ліхтарики. Цікаві картинки. Ну і це вже, наскільки я розумію, не вишивка, а якась аплікація. Така досить простенька скатерть. Чобітки вишиті, мішечки з подарунками. І далі вязання. Це реклама. Цієї вишивки в журналі немає. Ось такий журнал. І вишивочка, яка з'явилася на світ завдяки цьому журналу. Дякую всім за перегляд і бажаю гарного дня!